Все. Все, ми в ефірі. Отже, друзі, вітаємо. Хочеться щоразу сказати доброго вечора. Я сподіваюся, що принаймні для когось він добрий. І традиційно вже я би хотіла почати з подяк. Тож сьогодні ми продовжуємо курс лекцій в рамках проєкту «Кордони. Зміна кордонів. Подолання кордонів». І, власне, сьогодні ми поговоримо про Львів, про іспанський контекст, про Львів на шпальтах іспанських медіа тощо, тощо. Про це за хвилину. Хочу дуже подякувати посольству США в Україні взагалі за можливість реалізувати цей проект, тим паче в надскладних сьогоднішніх умовах. Хочу також подякувати нашим ЗСУ і не лише усім тим службам, які підтримують власне наше існування і дають змогу мені, принаймні сьогодні, з Києва, Богдану зі Львова, брати участь у цьому стрімі. І я сподіваюся, що принаймні хтось із вас може долучитися. І як завжди, хочу попередити, якщо ви хочете чуєте, вірніше, сигнал повітряної тривоги, і ви розумієте, що вам чи вашим близьким загрожує небезпека, будь ласка, одразу йдіть до укриття, а наш стрім ви зможете завжди подивитися у записі на сторінці українського фулбрайтівського кола у Фейсбуці. Згодом викладемо в YouTube, а також на офіційну сторінку українського фулбрайтівського кола, вірніше, на офіційний сайт. І, ну, от, власне, я хочу вам представити сьогоднішнього нашого спікера. Це Богдан Чума, історик-іспаніст, перекладач, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії Українського католицького університету, керівник навчально-дослідної програми Іберійські студії в тому самому католицькому університеті, член Асоціації іспаністів України і дворазовий стипендіат програми наукових обмінів Іспанської агенції з міжнародного співробітництва. І, власне, маємо ще зробити таку примітку. Щойно ми отримали новини з Іспанії про те, що в українське посольство в Іспанії було надіслано вибухівку. Я думаю, ви всі вже бачили цю новину, але ми можемо лише поспівчувати, власне, нашим іспанським і нашим українським колегам в Іспанії. І, ну, тут насправді нічого обговорювати, ми просто мусимо цей факт зазначити. І, власне, зараз я передаю слово пану Богдану, а вас дуже прошу залишати ваші запитання, якщо ви маєте змогу дивитися наші ефіри, то під прямою трансляцією. Якщо не маєте змоги, ви вже знаєте, де шукати записи наших проектних лекцій. І, будь ласка, долучайтеся згодом. Я бачу зараз за кількістю переглядів минулих лекцій, з цього, з іншого проекту, що все ж таки люди нас дивляться, але дивляться згодом після того, як отримують електропостачання. Отже, ще раз усім дякую. Дякую, Богдане, за те, що погодилися взяти участь в нашому проєкті. І трохи такий невеличкий спойлер. Це Дякую, Оксано. Я сподіваюся, що ви ненадовго від нас відлучилися. Дякую найперше за цю нагоду долучитися до цієї серії лекцій. Вітаю всіх глядачів і слухачів, коли б ви не дивилися цей стрім в записі, зокрема. Важливо пам'ятати, що ми робимо спільну велику справу, і нам дуже важливо, власне, триматися, дотримуватися повернутися до нашого звичайного життя. Очевидно, що це звичайне життя є неможливим в теперішніх умовах, але кожного разу, коли ми робимо те, що ми маємо робити, те, що ми займаємося, так виконуємо нашу роботу, кожного разу ми робимо щось дуже важливе. Так, Оксано, чи ви мене чуєте? Отже, запис відновився, і я думаю, що я тоді можу розпочати те, про що я хочу говорити. Як уже Оксана повідомила, я Так, займаюся. Богдане, я перепрошую, це в мене зник інтернет, стаціонарний, мусила примкнутися на мобільний, ну, я сподіваюся, всі розуміють нашу мову. Щиро перепрошую за незручності. Ну, я, власне, розпочав, Перепрошую. Оксана. Так. Я підхопив вашу естафету, також прошу Так, слухати. дуже Якщо дякую. щось станеться зі мною, то з моїм Я підхоплю, інтернетом і що з будьте моїм певні, так. електроенергією, то
то також прошу підхопити. Ми є в тій ситуації, в якій ми всі є, і ми всупереч цій ситуації повинні робити те, що ми робимо. І це те, що ми зараз робимо, це є частиною також нашої професії, нашої професійної відповідальності. Тому дуже дякую вам, Оксано, дякую Фулбрайтівському колу за таку нагоду долучитися до цього циклу лекцій і хоча б таким чином також повернутися до цього нормального життя, як до звичного життя, якого нас стараються позбавити. Як уже, зараз відкрию свою презентацію також, як уже Оксана повідомила, я є істориком-іспаністом, так, тому мене найперше цікавить не так історія Львова, як історія Іспанії, але останні роки я цікавлюся також більше цими різними формами історичних контактів між Іспанією та Україною, шукаючи тих містків, в тому числі для того, щоб ці містки нам були цікавими. І оця назва цієї презентації, нинішня назва нашої зустрічі «Місто на кордоні Львів на шпальтах іспанського щоденника АБС в роки Першої світової війни», вона також з'явилася з такої ідеї ширшого проєкту, який є такий проєктом довгого тривання, це не є те, чим я зараз безпосередньо займаюся. Так, щоб завершити його в якійсь формі завершеного повного тексту, це є власне такий також проєкт, який заклався ще також з початком війни, десь війни взагалі 2014 року, а вона так наклалася, цей початок війни, цієї російсько-української, вже війни, яка триває вже понад 8 років, так, зі століттям Першої світової війни, яку так широко згадували гуманітарії в Європі загалом та й загалом в світі. І це була також така перша нагода говорити про ці наші зв'язки, наші контакти між Іспанією та Україною, зокрема між Іспанією та Львовом, де попри цю географічну віддаленість, показати, що попри географічну віддаленість, ми насправді є доволі близькими країнами і мали ці різні контакти. Отже, про що ми говоритимемо? Ми говоритимемо сьогодні про кордони і про життя на кордонах, і про прикордоння, і про цю велику тематику. І очевидно, що з точки зору історичної науки, з точки зору історіографії, це не є тема абсолютно новою. Очевидно, що я можемо сказати так, що цю тему власне відображення Львова в іспанській періодиці, нею безпосередньо ніхто не займався. Це та тема, якою я стараюся займатися, так час від часу повертатися до неї. Але ми мусимо розуміти, що ідея Львова, або ширше навіть ідея Галичини, цього краю, чи території, серед якої знаходиться Львів, вона в останні десятиліття в історіографії є доволі добре, вже є доволі добре розробленою, дослідженою, зокрема, з точки зору власне історії, чи студії пограничі, чи студії прикордоння, як ми їх називали. На цьому слайді ми маємо цих кілька важливіших праць, які просто є важливо знати і важливо минути, підготовлених істориками, більше істориками, які займаються власне різними питаннями, пов'язаними з пограничем і Львовом та Галичиною. Бачите, що вона починається з цієї праці, називається «Галичина мультикультурна земля», виданої за це колективна монографія за редакцією Крістофера Ханна і Пола Роберта Магочі. Видано то Торонто ще в 2005 році, де, власне, мабуть, вперше так комплексно поставлено, що таке ця Галичина, зокрема Львів в Галичині, з точки зору власне історії студії прикордоння чи студії пограничі. Мені, зокрема, є добра цікава стаття відомого польського дослідника Станіслава Стемпіня «Місто на кордоні», там чи «Місто прикордоння», де про це десь не про Львів, а про Перемишль. Через 5 років, в 2010 році, з'явилася друком, вже, мабуть, добре відома в Україні книга Ларі Вульфа «Ідея Галичини», в яку, мабуть, ще туди не представляли, яка розвинула ці дослідження з точки зору такої глибшої історичної перспективи. І книга 2013 року, також колективна монографія, яка безпосередньо не зупиняється лише на Галичині чи на Львові, але охоплює ширші території за редакцією Омара Бартова і Еріка Вейтса. «Shatters on of Empires», яка, мабуть, вже звернула, не мабуть, але яка зосередила своїх, автори якої зосередилися вже більше на складних питаннях 20-го століття, яке розпочинається з цієї війни, Першої світової війни, до якої ми сьогодні повернемося. І вже під цим впливом цих досліджень, зібраних в книзі Бартова і Вейтса, є відома книга також Таріка Сиріла Амара «Парадокси українського Львова», чи книга також Крістофа Міка
Лемберг, Львів, Львів в 1914-47 роках, які стосуються вже більше власне цих внутрішньо-львівських прочитань. І цього такого Львова, справді життя Львова на прикордонні і так далі. І від себе додам, що я б хотів, щоб ця книга також була знайшла своє відповідне місце, бо це є книга історика Андрія Загірнюка, яка вийшла в 20-му році також в Торонто. Андрій Загірнюк є випускником Львівського університету, історичного факультету, який давніше працює і живе в Канаді. І це його чергова книга, дуже-дуже цікава книга, присвячена, власне, головним персонажам його цієї історії. Це є Львівський залізничний вокзал, які, мабуть, знають всі, хто бував у Львові, так через нього приїжджають і так далі, але це через цю історію Львівського залізничного вокзалу показана історія Львова від останнього десятиліття імперії Габсбургів до останнього десятиліття радянської історії. Так, і це також така собі спроба говорити про Львів як місто на прикордоні, місто на пограничі. Хоча, мабуть, найкраща книга з нашого регіону написана, яка найповніше відповідає темі нинішньої презентації. Вона не присвячена Львову, але присвячена тепер маленькому містечку Броди. Броди, яке розвинулося. Броди знаходиться в Львівській області, на північному сході Львівської області. І Броди, яке, власне, розвинулося в довгому 19 столітті, чи в 19 столітті, більше так конкретно, як таке місто на кордоні. Броди було таким типовим містом на кордоні, як його розуміють в сучасній гуманітаристиці, тобто місто, яке безпосередньо знаходиться на кордоні, яке завдяки своєму такому кордонному статусу, навзрець там сучасної якоїсь Раворуської, так, мабуть, там хтось знає більше на західному кордоні, який треба перетинати, хоча це зовсім інша історія, це просто і сучасні міста на кордоні українські, це ті міста, які через які просто переїжджає велика кількість людей, які просто їдуть з України чи до України. Це одним з найважливіших шляхів. Натомість для 19 століття це існування міста на кордоні означало, зокрема, спеціальний розвиток торгівлі і так далі. І Беріс Куцмані, який присвятився власне цій історії Броді, він добре показує, зокрема, через статус міста з вільною торгівлею, статус вільної торгівлі для цього міста, як Порто-Франко, і так далі. І якщо говорити загалом про ширшу про українську ситуацію, то таким, мабуть, найкращим містом, таким найвідомішим містом на кордоні, це яке, зокрема, подається як місто на кордоні, значною мірою буде місто Одеса, про яку, я сподіваюся, нам ще вдасться поговорити. Наступна моя заувага стосується таких двох важливих методологічних основ, на яких я опиратимуся в своїй презентації. Перша з них – це цитата з такої невеликої книги Ніколаса Мірзоєва. Ніколас Мірзоєв є одним з таких найвідоміших дослідників в галузі Visual Studies. Його книга називається «Короткий вступ до візуальних студій», «A Short Introduction to Visual Culture», який йдеться про те, що, як каже він, цитую, «тепер людський досвід є більше візуальним і більше візуалізованим, аніж раніше». Візуальна культура – це спосіб вивчення генеалогії, дефініції та функції повсякденного життя, постмодерності, з точки зору швидше споживача, а не творця. Подібно як 19 століття представлено у пресі та новелах, фрагментована культура, яку ми називаємо постмодерною, сприймається і уявляється візуально. Мені тут важливо є оце згадування про 19 століття, бо в даному випадку Мірзоєв говорить про певну тяглість цього візуального. Ми звикли, що візуальний поворот, який відбувся нам в 70-х роках 20-го століття, він ніби нас закликає цей темп постмодерності. Це ніхто не може заперечити, що ніхто не, і я не буду заперечувати того, що ми живемо в світі візуальному більше, ніж в світі текстуальному. Але насправді те, що писалося в текстах, зокрема в періодиці 19-го чи першої половини 20-го століття, воно так чи інакше також було своєрідною візуалізацією того світу, який було. Люди сприймали не через картинки, або не тільки через картинки, але читач сприймав текст, але читач завжди, коли ми читаємо певний текст, ми собі його візуалізуємо в своїй уяві. Так ми формуємо певні образи, навіть коли нам бракує якоїсь картинки, ми собі їх малюємо, ці картинки, а коли вже ми бачимо поруч з цим текстом якусь картинку, то ми просто домальовуємо або беремо цю картинку за основу. І внаслідок цього моя теза полягає, ця вихідна теза полягає в тому, що читачі, зокрема іспанської газети ABC, на якій ми зупинимося тут,
Вони також для себе візуалізували цю Східну Європу, візуалізували цей Львів і цей простір, в якому Львів знаходиться, про який ми, зокрема, будемо говорити, будемо бачити його і візуальні картинки, і будемо бачити його текстуальні репрезентації, які також мали здатність добре до візуалізації, якщо це була уявна візуалізація. І друга теза, методологічно важлива, вона є найбільш відома і, може, менш сподівана в даному випадку, не стосується орієнталізму Едварда Саїда. Так, це цитата з орієнталізму Едварда Саїда. Схід допоміг визначити Європу як свій контрастний образ, контрастну ідею, особистість, контрастний досвід. Кожен автор, який пише про Схід, неодмінно знаходить певний орієнтальний прецедент, певне попереднє знання про Схід, на яке він посилається і від якого відштовхується. Ми добре знаємо, що Саїд в даному випадку говорить про Схід, говорить про Близький Схід, і я свідомо це перетягую на Східну Європу, що на Львів, де тут Львів, може не так Львів, як це Східне прикордоння, Галичина найбільшою мірою, вони тут постають як Схід, який або Схід, як частина Східної Європи, яка допомогла визначитися Західній Європі. Ми побачимо, як це буде працювати в випадку дописів, які публікувалися в газеті АБСЕ в 14-му, 18-му, 14-му, 19-му роках насправді. І нам важливо тут ця Саїдова теорія протиставлень, Саїдових біномій, так, цивілізація, не цивілізація, розвиненість, не розвиненість, модерність, не модерність. Прогрес, антипрогрес, багатство, бідність. Ми ці біномії побачимо. Побачимо, зокрема, також в цих описах, в іспанських описах Львова. Для того, щоб зрозуміти, так, що таке цей Львів на кордоні, як місто на кордоні, ми мусимо пам'ятати, я взяв цю карту, яка є взята з цієї першої книги, опублікованої за редакцією Хана і Магочі, де зображено Галичину. Тут ми чим ця карта є цікава, це така добра робота в цій карті. Тут ми бачимо, власне, Львів. Я думаю, що ви бачите, де він знаходиться. І тут ми бачимо кілька кордонів, які для нас є дуже важливі. Так, ось тут є цим пунктиром різнорівним, різнорозмірним, показано теперішній кордон, так, українсько-польський кордон, українсько-словацький кордон, українсько-угорський, українсько-румунський кордон. Так, це теперішній кордон, де знаходиться Львів, так, і кордон від Львова знаходиться на захід. Водночас ми бачимо цим суцільною лінією цей кордон, кордон Королівства Галичини, який приходив до 1918 року. Ось він є, що таке це Галичина. Так, і ми бачимо оцим таким крапочками кордон, такий приблизний етнографічний кордон між польським і переважаючи польським і переважаючим українським населенням. Так. Тобто цих кордонів ми бачимо, маємо принаймні три. З них один є сталий чи більш-менш сталий, але найбільш розмитий кордон це кордон етнографічний і інші це є кордони політичні, які також змінювалися в залежності від ситуації. І очевидно, що говорити про місто на кордоні випадку Львова є такою певною умовністю, про яку я вже згадав раніше. Може, швидше вартувало б говорити про місто на прикордонні, або може швидше говорити вартувало б про місто на лінії фронту. Так? Тому що ми зараз побачимо, як це місто на лінії фронту знаходилося, тому що, власне, тут Львів, він знаходився на Східному фронті, в 15-му році, в 14-15-му роках був захоплений також до російськими військами, потім в 15-му році відвойований австрійськими військами, тобто через саме місто проходила також лінія фронту, також своєрідний кордон. Окрім цього, як четвертий важливий пункт, важливо і можна, і треба, і будемо говорити про кордон між містом і провінцією. Це місто, сучасне, розвинене, модерне, цивілізоване місто на тлі провінції, не буду спойлити, побачимо, яка це буде провінція, як це буде знову ж це біномне протиставлення в дусі Саїда. І зрештою це біномне протиставлення приведе до того, що це буде місто на межі цивілізації. Це буде певний кордон цивілізацій, мовної Азії, і Європи і Азії, чи Західної Європи, Східної Європи, але щось таке Європи і Азії. Там воно, ми побачимо, як воно також протиставляється, з якими населенням воно буде пов'язано, з якою групою населення це протиставлення буде пов'язане. І зрештою, таке інше виправдання для цієї теми це є сама змінність назв міста Львів, Леополіс з латиною, яке перейшло в французьку чи в іспанську мову як Леополь, Лемберг німецькою мовою, Львов польською, Львов російською. Сама така змінність назв, ми маємо їх таких мінімальних, таких базових 5 форм цих назв, також свідчить про те, що це місто
сприймалося якесь таке трансцендентне місто, те місто, яке на цьому кордоні, місто на прикордоні. І це залежало від того, в який час, з якого боку кордону ви на нього дивитеся, або з якого боку кордону місто знаходиться, до якого кордону йому ближче, то чи до західного, чи до східного кордону і так далі. І місто від цього змінюватиме свою назву, і, відповідно, змінюватиме також свій статус і інші речі, також пов'язані з цим, змінюватимуть. АБС. Чому АБС? Є кілька аргументів, чому АБС. Газета заснована в 1903 році в Мадриді. Це відносно нова газета, досить нова газета. Але водночас вона досить швидко розвинулася. Принаймні до 14-го року, до Першої світової війни, вона перетворилася в одну з найтиражніших газет, якщо не найтиражніша газета, є різні припущення. Проблема з тим, що ми не маємо точних даних тиражів. Тиражі свідомо приховувалися всіма виданнями, тому що це було питання про податки і багато інших речей з цим пов'язано, але це, зрештою, вже на той час не було модно, не було загальноприйнятою нормою вказувати тиражі цієї чи іншої газети, тому різні дослідники губляться в цифрах, є там орієнтовні тиражі, йдеться про від 30 до 50 тисяч для цього часу, для цієї газети, це, в принципі, було б нормальний тираж, зважаючи на те, що вже для 14-го року ця газета виходитиме щоденно і матиме ще, окрім цього, свій ілюстрований додаток в вигляді такого собі журналу періодичного також. Газета була правоцентристська і монархічного спрямування, водночас вона була германофільською. Так, і це була єдина іспанська газета в часі Першої світової війни, яка спромоглася відрядити або підписати собі власних кореспондентів на Східному фронті. Правильно, я знайшов інформацію про двох кореспондентів, які цільово їхали з Іспанії на Східний фронт для того, щоб описувати події на Східному фронті. Зокрема, ці кореспонденти бували у Львові, і ще одна кореспондентка, вона співпрацювала з газетою, вже перебуваючи тут з інших обставин на сході Європи, але про це ми поговоримо також свого часу. Зрештою, ця газета публікується до нинішнього дня. Донині вона такою є правоцентристською, навіть більш монархічною, навіть такою не дуже правоцентристською, більш правою. І це є перевага, так, коли газета публікується до сьогоднішнього дня, і перевага доброї редакції і відповідальності до свого минулого, тому що саме редакція зробила дуже добрий архів електронний цієї газети, з яким легко, добре працюється. І він, зрештою, в різних формах, але він є доступний для дослідників. Це не єдиний випадок такого архіву. Є ще кілька інших газет, але АБС нас цікавить, зокрема, через те, що це була центральна газета, через те, що це була одна з найтиражніших газет, і зокрема, через те, що вона настільки цікавилася цими подіями на Східному фронті, що знаходила можливість відрядити сюди, на Схід, до Львова, зокрема, своїх кореспондентів, так, про що ми вже говорили. І ця теза, яку ви могли побачити також з анотації до нинішньої розмови, яка полягає в наступному, так? Це також моє базове твердження, моя гіпотеза і висновок, зрештою. Війна 14-18 років переформатувала усталене інформаційне поле в часі публікацій зі Східного і Західного фронтів, на яких відбувалися найважливіші події тієї війни, зблизили народи з обох кінців континенту. Це сталося всупереч бажанню самих авторів і читачів газет, вимушених пришвидшити пошуки відповідей на багато запитань, зокрема щодо малознаних міст, які з'являлися у повідомленнях із театрів бойових дій. Завдяки цьому видозмінювалися старі та конструювалися нові ментальні мапи, на яких усе частіше з'являлися маловідомі раніше міста, регіони та народи. Уявлення про них будувалися зі суміші реальних або вигаданих перебіжних або применшених фактів, які масово поширювалися інформаційними агенціями та періодичними виданнями. І, власне, одним з таких нових назв, відносно нових назв, був Львів. Бачимо, чому настільки це нова назва. І щоб якась статистика, підтвердження цього, так, що саме війна, вона спонукала до того, щоб частіше згадувалася, зокрема, назва Львова і інших регіонів. І, відповідно, коли чим частіше ви згадується ця чи інша географічна назва, чи інше місто в даному випадку, чи та чи інша країна, тим більше є потреба в самої редакції, самих читачів, авторів і читачів, за те також шукати відповіді, що це за місто, що це за країна, в якій воно знаходиться. Робити якусь статистику щодо Львова було б майже неможливо, так, тому що Львів просто згадується випадково в багатьох випадках, як донесення з Львова. Він згадується в інформаційному агенції, просто як повідомляють зі Львова, наприклад. Так. Це були там неймовірні цифри, їх рахувати було б неможливо, але свого часу я зі студентом рахував, наприклад, двох таких газет, АБС, інша газета така ліберальна,
ліберальна лявангвардія, яка також досі видається, це видається в Барселоні. Вона була давнішою, вона виходила з 1884 року. І бачимо цю динаміку цифр згадувань України. Так, слово Україна в різних формах написання. Так, Україна, яка нас також цікавить більше, Україна як щось абсолютно нове явище, яке згадувалося під конкретні події. От якщо до початку війни, в серпні 14-го року, так, АБС згадала лише про Україну, нами знайдено лише один раз, Гвардія з 84-го по 14-й рік здала 26 разів. Так. З початком війни це було 3 згадки. Бачимо, 15-й рік, зосереджуємось на колонці ЗБС. В 15-му році це було 4 згадки України, 16-й 12 згадок, 17-й рік 22 згадки, 17-му році починається Українська революція, це Українська Центральна Рада, Українська Народна Республіка, яка ще більше актуалізується в 18-му році, маємо 184 згадки, і далі 19-й рік 39 згадок, 20-й рік 80 згадок, далі це знову буде спадати, але вже зрештою Україна так чи інакше буде якось присутня в цьому контексті. І за цією аналогією можемо також стверджувати, я можу це стверджувати, що також згадок про Львів в різних формах його нас, здебільшого все буде спершу Лемберг, рідше Леополіс, і потім буде вже в кінці там якесь польське написання цього міста, власне міста як Львів. Також буде подібна динаміка в цифрах, так? Але водночас, що кількість цих згадок буде там в десятки разів більшою, аніж згадок України. Добре, це є все, що стосується таких вступних зауваг. Я сподіваюся, що вони будуть важливими нам для того, щоб розуміти те, що ми далі будемо говорити в презентації. І перед тим, як говорити про те, що ж, яким чином сприймався, яким чином формувався цей образ Львова, воєнного Львова, то згадаємо лише це кілька прикладів до воєнного Львова, цих кількох рідкісних згадок. І тут же буде кілька цікавих речей. Так, ну, наприклад, у 1905 році одна з перших згадок, чи, мабуть, перша згадка, яку мені вдалося знайти Львова в АБС, є таке невеличке інформаційне повідомлення, якому говориться, що у Львові поховано 3 осіб, які хворіли холерою, принесеною одним шинярем звіст. Треба розуміти, що холера це є велика проблема, велика епідемія для всього 19 століття, але вже до початку 20 століття в Західній Європі її загалом подолано. Так, але у Львів десь там на сході ще є такі згадки про поширення цієї хвороби, цієї епідемії. 1908 рік, так, страшна буря спричинила численні жертви, зруйнувала будинки і спустошила поля у Лемберг, так, Галіція також. Поля у Лемберг, поля в місті, тут швидше йдеться про те, що згадки пов'язані, щоб сама інформація була поширена з міста Львова. 1905 рік, ще швидше так, прибувають сотні російських утікачів із Києва, тож йдеться мова про жертв єврейських погромів, зупинено сполучень на багатьох шляхах, зокрема між Києвом, Одесою і Харковом. Це відомий погром 1905 року російський, тоді кілька згадок буде. Хоча вся преса європейська про ці погроми писала, і Львів тут швидше є така собі сполучна ланка, через яка з'єднує Російську імперію з Австро-Угорською імперією і так далі, тому через неї щодня відбувається переселення міграція оцих втікачів єврейських. Ну і 13-й рік так повідомляє з Львова, що кілька організованих груп бандозлочинців увечері захопили будинок одного чоловіка під іменем Хуан Делер, чи якось так, в селі Коліянка, невідомо що за село. Злочинці вбили господаря будинку перед його дружиною, відтявши тому голову, згодом потовкли тіло на завершення безщастя дружину жертви, втекли, вкравши всі гроші та цінні предмети, які вдалося знайти. Я буду читати ці свої виписки, а також розумію, що наші глядачі також можуть це читати і якось спільно продумувати. Це не є спеціальний підбір цих цитат. Так? Оце таким чином писали про Львів. Очевидно, що можна було б говорити, що це таке певне іншування цього міста, міста Львова, і можна говорити про певну його орієнталізацію і так далі, що вже ніби натякав на це випадку з поширенням епідемії холери. Хоча ми мусимо пам'ятати, що це є така типова інформація, такі короткі інформаційні повідомлення, які публікувалися в періодиці. АБС не було жовтим виданням, вона не ганяла за дешевою славою, а жовта преса, вона вже з останніх десятиліття 19 століття на Заході була досить доброго поширення, але вона, очевидно, також мала такий грішочок маленький, що вона також хотіла чимось привабити своїх читачів, що вона серед тої серйозної, найперше політичної інформації давала якісь такі речі, які їм видавалися цікавими, такими диковинними. Але навіть коли це не було там первинної інтенції для редакторів АБС,
Тобто їхня інтенція повинна була б зацікавити своїх читачів чимось, але якщо ми там будемо заглиблюватися в якусь історію читання чи теорію читання і дошукуватися, який там образ міг би сформувати такий прискіпливий, уважний читач газети АБЦ, то такий був би образ Львова. Так, якщо ми сказали, місто Лемберг, що ви там пам'ятаєте, це би там в голові міг би свідом прораховувати. Ага, от про Лемберг я читав такі речі. Звісно, що такі речі не завжди будуть дуже позитивними про це місто, тому так чи інакше це іншування якесь відбувалося. Але розпочинається війна, як ми вже говорили, і війна починається з того, що війна, зокрема, є приводом до того, що про місто згадується все частіше і частіше. Не тому, що місто було чимось особливим, не тому, що місто якось доклалося до цієї війни, а тому, що воно опинилося на кордоні, тому що воно опинилося перед загрозою війни. І, власне, цю нашу розмову про воєнний Львів на шпальтах АБС, про місто на кордоні, ми розпочнемо з карт, з тих великої кількості мап, які просто відображали цей східний фронт, і будемо бачити, які набагато більше. Практично на кожній мапі є позначення Лемберг і Галіція. Так, Лемберг і Галіція. Лемберг, Галіція, бачимо тут. І новий кордон, так, нова межа, тобто це лінія фронту, яка знаходиться попри, бачимо тут знову ці лінії фронту, яка знаходиться біля самого міста, яка загрожує місту, і зрештою місто також переходить, є захоплений в тому чи іншому фронті. І якщо вже лінія фронту, то ця лінія фронту передбачає так нових назв. Мало того, традиційних назв Галіція, Лемберг, з'являється, де є Росія, з'являється Польща, російська Польща, так, і гори Карпати, на які опираються, і так далі. Тобто, таких мап я ще розкажу, що є набагато більше, наприклад, таких, так, що воно йде від Мемля, від Балтійського моря до Угорщини, фактично до Чорного моря, тут з Румунією, і в цій великій мапі є от лінія фронту, як вона пройшла станом на 15-й рік початок, де росіяни вже проснулися ще далі, і Львів опинився за лінією фронту, тобто вже в зоні російської окупації і так далі. Тут є щось є подібне, так. І знову схожа мапа є за 15-й рік, де вже відбувається контрнаступ австрійських військ, і поки що тут є цей наш Лемберг і Галіція, знову ж поміж двома фронтами, поміж старим кордоном, як ми тут бачимо, і австрійсько-російським, і лінією східного фронту, чи тут буде показано вже більш докладніше, як ці лінії фронтів буде змінюватися. Так? І його тим можемо відносити до різних зон. Тобто це знову ж лінія фронту, яка перетворюється на своєрідний кордон. Тобто є усталений політичний кордон довго 19 століття, але в часі війни цей політичний кордон вже має менше значення, тому що важливішим є цей кордон східного кордон фронту, так, кордон переміщення військ, ворожих військ, як вони захоплюють, які території вони захоплюють і так далі. Тут же зрештою цей кордон вже бачимо на 15-й рік, 17-й рік вже повертається, і наш Лемберг з Галіції вже нам знову ж на своєму місці і так далі. Тобто це те, що викликає, зокрема, увагу. Так, чому на цих картах так багато пишуть там про Львів? Чому це Львів згадується? Очевидно, що Львів є таким досить великим містом на той час. Місто, якої столиці цього коронного краю Галичини і Володимирії в Австро-Угорській імперії, хоча цей край є не такий розвинений, не такий успішним для цієї, прикладом для цієї імперії, але водночас цей край є позначений на картах, і місто є позначене на картах. Але якщо місто згадується, як ми вже говорили, частіше згадується, чим частіше воно згадується, тим більше потреба самих редакторів, самих авторів газет виникає потреба щось про нього більше написати. Так, ми самі розуміємо, що ми мусимо щось про нього писати. Оце що писати про місто. Так, з'являються таким чином перші такі більші згадки про Львів в часі війни. Так. І ці згадки, вони ще не пишуться кореспондентами. Для цього не треба відбирати ніяких кореспондентів, що не викладають. Ці згадки черпаються з різного роду літератури. Це, правда, найперше мали бути різні енциклопедії, різні довідкові видання, або вже зроблені виписки з цих енциклопедій, з цих довідкових видань іншими періодичними виданнями, з яких вільно могли черпати редактори газети АБС. І пишучи, чи шукаючи цієї згадки про Львів, бачимо, що автори АБС просто відроджують старі стереотипи. Вони собі знаходять такі стереотипи, я знайшов таких три стереотипи. Перший стереотип – це є болото чи багнюка.
Так, щоденно повторювані телеграфом назви Люблін і Львів змушують нас пригадати часи Наполеона, який діяв у Польщі в 1807 році, та сказав, що дізнався там про новий елемент – огнюку, яку колеса возів занурювалися по осі, а люди – по пах, що природно суттєво утруднювало наступ. Чи є тепер багнюка у Львові, запитує редактор редакції газети АБС 3 вересня 2014 року, для того, щоб через 8 днів знову звернутися цієї теми. Так? Ми все ще у Львові, припускається, що там все ще триває велика битва. Кордон біля міста, кордон лінія фронту. Так? Нещодавно ми прогадували той наполеонівський вислів про Польщу. В Галичині таке мусить бути існувати польська багнюка, тому що кордон не рухається десь там. Стряг кордон біля Львова, і от є аргумент, чому цей кордон не рухається, а ми розуміємо, що може означати багнюка в даному випадку, в випадку цих біномій Саїда. І якийсь приклад цієї багнюки ми знаходимо на фото, яке публікує газета. Власне, редакція газети, стає його незалежно цього фото. Цього фото є просто підпис «Так німці на полі бою, відпочинок в конвою з амуніцією в селі, в одному селі в регіоні Львова, так, в регіоні поблизу Львова». От маємо якусь багнюку, чому ця багнюка не є по пах, ні по посередині по колісь возів, вони їх не застрягли, але багнюка є та й добре. Ось це твердження про багнюку справдилось. Другий стереотип – це зима. Такий класичний стереотип уявлень про Східну Європу, який там корінням своїм, принаймні таким чітко зафіксованим до початку 18 століття. То читав перські листи Монтескіє, його опис Московії, є був такі перші посольства іспанські до Російської імперії. Також про це згадують. І це згадує також вже тоді ж у вересні 14-го року згадує про це редакція газети АБС. Чи випадково німці не рушать на схід? Питається вона. Відразу відповідає, так, сумніваємося, адже прокувати просто на Москву та ще й зимою має свої недоліки. А в пам'яті германців мусить виринати нещаслива експедиція Карла XII Шведського, як і більш пізня Наполеона у 12-му році. Так, знову ж таки, зима, якась певна загроза, генерал Зима, який там от німцям треба стримати в тих фінгреляціях. Ну і третій стереотип, який розвинувся з кінця 18 століття і процвітав впродовж всього 19 століття, стереотип – це козаки. Козаки – це легка кіннота, нагадаю, яка виконувала допоміжну функцію. Це функція розвідки і функція захисту обозів і так далі, захисту фронтів. Вона не відігравала вже на початок ХХ століття не відіграла жодної вирішальної ролі в тодішніх війнах. Вирішальна роль тодішньої війни – це була піхота і артилерія, так, як зрештою і сьогодні. Тоді ця кіннота, легка кіннота, тим більше вона вже виконувала виняткову допоміжну функцію. Але ось така зібраний образ цього козака, яким передається в формі такого умовного листа, такий свіжий колективний, який образ цього листа зі Львова, як ці жителі Східної Галичини, коли вони фактично з початком війни опинилися десь заскочені цим початком війни, спочатку в серпні 14-го року перебували на відпочинках, десь в їх заміських володіннях, і змушені були швидко втікати, скупчившись у Львові, зокрема на станції, десь намагаючись далі виїхати ще далі на захід і так далі. І отже, ця редакція газети знову ж без жодного підпису передає оце їхній страх, так, як страх перед цим козакам, стереотипізованими козаками, як вони могли б з'явитися так в цьому місці. Зрештою, так і з'явилися якось, але це маємо такий образ, як вони могли б з'явитися, на думку редакції АБС. Несподівано тема розмов змінилася. Заговорили про козаків, про їх дику легенду, про жорстокості. Багато сімей змирилися з тим, що зустрінуться з небезпекою, натрапивши на жахливих козаків. Козаки, страшні козаки, першими показалися на центральних вулицях. Це були вони, бич загарбаних рівнин, і, звичайно, маршували правильним строєм, виблискуючи своїми майже парадними одностроями, з головами, покритими такими собі сіро-земляними капорами, що позаду спадали аж до плечей, зі списами, опертими на стремена, без зупинок спрямовуючи своїх низькорослих коней.
Але це стереотип. Так, стереотипи це все класно, але треба, зрештою, прочитати про Львів. І тут вже з'являється енциклопедія, з'являється інша додаткова література, а разом з ним відбувається важлива інша важлива річ це відокремлення міського і сільського просторів. Міський простір це Львів, ще раз нагадую, Львів це на той час велике, відносно велике, цивілізоване, велике місто, центр цивілізації, так, столиця Поронного краю. І решта це Галичина, такий сільський простір. І тут ми маємо вже також 14, вересня 2014 року перші такі вже трошки більші згадки про Львів. Що таке цей Львів? І бачимо, що, що таке цей Львів, так? Львів – столиця Галичини, близько 140 тисяч населення. Місто розташоване в центрі залізничного сполучення, що протягається до Кракова, Києва, Одеси і Пешти, має військове і стратегічне значення. Перейшло під владу Австрії, після першого поділу Польщі в 48-му році повстало, бунт було суворо придушено. Що ми бачимо? Що це місто велике, 140 тисяч – це велике місто європейське, не найбільше, але велике місто. Воно має залізницю, що вже дуже добре, центр залізниці – це також ознака модерності. Залізниця це взагалі на і паровий двигун. Це 19 століття, що довге 19 століття, це є століття пари. І перша згадка з історії, так, і це перша згадка історії, що воно прийшло під владу Австрії після першого поділу Польщі. Тобто ця історія тяглась від Польщі до Австрії, і 48-й рік європейської революції, весна народів чи криза 48-49 років. От у ньому відбулося все те саме, що мало відбутися в нормальному європейському місті 1848 році. Через рік ми маємо детальнішу згадку про Львів, знову ж тому досі відокремлення міста. Так? Львів – столиця Галичини, залізничний центр між Краковом, Києвом, Одесою і Пештом, ніби повторно. Далі маємо географічний опис з фізичної географії. Послання здіймається на схід від Кракова, поблизу численних потічків, які вливаються у Полтву, а над ним зі сходу та півдня домінують покриті лісами височини. Місто володіє сімома передмістями, а за кількістю жителів посідає одне з перших місць Австрійсько-Угорської імперії, до якої належить з 1772 року. Це теж фактично те саме, що було вже попереднім повідомленням річної давнини. Але маємо тепер дещо нове, так? Містить визначні пам'ятки, зокрема католицьку катедру в готичному стилі та грецько-візантійського стилю, університет, заснований Йосифом II, і бібліотеку, що зберігає прекрасні твори з польської історії та літератури. Отже, це ознака буде модерного міста, так? Це буде ознака розвиненого міста. Дві катедри, університет і бібліотека, так? Зрештою, історія трохи, історія його знову ж таки це місто орієнталізує, показує, що це є місто на кордоні. Не тільки на кордоні політичному, але місто на кордоні цивілізаційному. Так, його облягали турки в 1524-1672 роках, росіяни в 1606-му. У 1704 році штурмом захопив Карл XII, а з перших днів минулого вересня місто перебувало під владою військ московитів, так дослівно написано. Знову ж це прикордонний статус і це дуже важливо. Третє важливе, третій блок, це наступний блок цієї інформації, яку ми залишаємо, коли з'являється вже потреба верифікації інформації, верифікації свідомо в лапках. Так? І до цієї верифікації відправляються власні кореспонденти, які з'являються вже з літа 1915 року на Східному фронті. Таким першим кореспондентом є оцей чоловік, якого звали Хуан Пухоль Мартінес. Тоді ще не був таким зрілим чоловіком, це вже така такий рисунок з 1950-х років, чи 60-х років, і, власне, єдина інформація більше, яку вдалося про нього знайти, це є його посмертна згадка в тій самій газеті АБС. Він потім мав якусь добру кар'єру, такого політичну кар'єру чи ідеологічну кар'єру за франківською Іспанією, зокрема, був підданий саме закону про дефранкізацію Іспанії, який був прийнятий у 2007 році. Але, як і всі політики, для довгого 19 століття, початку 20 століття, він розпочинав свою кар'єру з журналістської діяльності. У 1915 році, як я вже говорив, він опинився на Східному фронті. Це була така спеціальна місія, погоджена з німецьким штабом військовим, і він був не єдиний, було з ним там ще кілька група журналістів, зокрема такий нідерландський журналіст і фотограф під прізвищем Терворен, який поділився з ним своїми фотографіями, кілька з них було опубліковані також в газеті АБС, про що які ми далі трохи побачимо. Чому верифікація в лапках? Тому що це не була правдива верифікація. Він не шукав якоїсь, очевидно, такої глибшої інформації про місто, про регіон, щоб написати про нього щось нове. Він далі писав в цих стереотипних традиціях, тих вже усталених канві, про які ми досі згадували.
Ось найяскравіший приклад з його тих репортажів. Важливо також відзначити, що його репортажі просто публікуються як серія під єдиним заголовком зі Східного фронту. Так. І він так мандрує через Берлін до Кракова, потім з Кракова до Львова, потім їде через Карпати, їде в Королівство Угорщини, і потім повертається через Італійський фронт, повертається до Мадриду. Отже, є таких три блоки, так, в фізгації про Львів, які для нас дуже будуть важливі. Перший блок – це дорога до Львова. Нас починає турбувати справа. Ну, дорога до Львова їде через Галичину, так, їде через провінцію. Нас починає турбувати спрага, яку неможливо заспокоїти, адже було б божевіллям пити місцеву воду. Пива немає, мінеральної води немає, тож мусимо знову повертатися до чаю, який п'ємо без цукру. Приїздить під Львів, за 30 км від Львова, навіть менше, досі є таке місто, містечко-городок. І це опис цього городка, так, іншого міста, невеличкого міста. У більшості це євреї. Прогулюються групами, завжди зодягнені в чорні кафтани або ж на боці вулиці, на столі вдаються до малої торгівлі з запиленими солодощами, які купують і вторговують солдати. До євреїв ми ще повернемось, тому що це фактично єдина якась група населення, про яку згадують іспанські спостерігачі, іспанські кореспонденти. І зрештою добувається до Львова. 20 хвилин по тому вежі Львова з'являються перед нами в глибині дороги. Щойно ми вийшли на вулицю, о першій годині місто було прибране. Тепер побачили найцікавіші будинки – оперний театр, парламент, університет. Забудова відрізняється від решти Галичини і робить Львів правдивою столицею. Вулиці широкі і добре вимощені. Є багато модерних споруд, озеленених площ і добре доглянутий парк. Тут біномія є надочевидніша, так? Цивілізація, не цивілізація, модерність, не модерність. В представленні Львова і провінції вона є тут найяскравішою. І знову ж маємо найяскравіші речі, так, такі зірцеві речі, що таке цей університет, що таке це модерне місто, оперний театр, парламент, університет, плюс брукована вулиця, озелені площі, модерні споруди і все це інше. Тобто місто, ну, не просто місто на кордоні, але місто як такий собі опорний пункт на цивілізації, на такій дикому прикордонні, якомусь такому нерозвиненому, нецивілізованому просторі сходу і так далі. Добре. І обіцяні фото. Знову ж таки, фото публікується окремо. Вказано, що це фото Тервора, і оскільки з інших згадок, власне, з репортажів пана Пухоля, ми знаємо, що він подорожує разом з Тервореном, ми розуміємо, що, очевидно, ці фото Тервора надсилав разом зі своїми текстами. Просто фото під назвою «Завоювання Львова». Це, очевидно, про австрійське відвоювання Львова в 1915 році. Ми не можемо ідентифікувати, десь відбувається, десь на центральних вулицях, центральних проспектах Львова, опубліковане в липні 15-го року. Так, знову ж, подібне фото, тут тепер як відвоювання Львова, конкіста, реконкіста, дві таких слова відомі, вже як не потрібно знати іспанської мови, щоб їх відчитувати, знову ж таки виглядає, що десь проспект Свободи, там ближче до проспекту Шевченка у Львові. І чергово так, вже відступ з Львова російських військ, чи після цього відступу російських військ, от населення це мало б вийти, так. Населення мало вийти на вулиці міста, щоб вітати австрійські війська. Десь маємо такі велику кількість населення, натовпи населення. Бачимо цивілізованих людей, нормальних європейців, вдягнені в костюми легкі, всі в капелюхах з покритими головами і так далі. Як їх будуть описувати, ще побачимо в 15-му році. Але зверніть увагу, тут немає, про це населення фактично не згадується. Так? Це нормальні люди. Єдина група населення, яка вкидається, про яку пан Кохоль вважає за потрібне написати, перебуваючи в городку, це є євреї. Так, чому це є євреї? Тому що вони також орієнталізують, вони допомагають орієнталізувати цей простір. Тому що тих євреїв він не бачив в Іспанії. Таких євреїв він не бачив ні в Іспанії, ні у Франції, ні в Англії, де він перед тим був, ні в Берліні, звідки він приїхав. Очевидно, бо в Західній Європі, зокрема в Іспанії, євреї вже всі були асимільовані. Вони ж виглядали так само, як виглядають ці всі чоловіки на цій знимці, наскільки їх можемо розгледіти. Так? Ми можемо так з великою долею вірогідності говорити, що серед цих чоловіків, серед цих людей також мусили бути люди, мусили бути євреї. Так? Але вони тут вже не виділяються також. Але він описує тих, хто йому виділяється. Тих, хто є в чорних кафтанах, тих, хто виділяється своїм одягом, своїм зачіскою,
зовнішнім виглядом виділяється, і вони нагадують йому про схід. Другий кореспондент, який з'являється вже в 15-16 році, він з'являється у Львові на Східному фронті. Перед тим досі перебував у Львові, в Берліні і в Відні, і звідти дописував. Чоловік з цікавішої долі Хав'єр Буено, який писав під псевдонімом Антоніо Аспейто, і так ми його знаємо в цій газеті. Що цікаво, що він також починав, бачити, він почав свою кар'єру, що був журналістом, працював на цьому монархічно правоцентристському АБС, але в 36-39 роках був прихильником Іспанської республіки, в той час як пан Пухоль був франкістом, і власне в 30-му році він і загинув. Достеменно, як він загинув, ми не знаємо. І Аспейто в 16-му році з'являється в Галичині, і знову ж він описує, подібно до Пухоля, описує два простори. Простір сільський, простір Галичини, оцей прикордонний простір, якийсь нецивілізований простір, і простір міста. Так він описує простір Галичини, якою він подорожує поїздом. Пан Пухоль подорожував Галичині автомобілем. Наш поїзд мчить родючими долинами Галичини, поля якої збагачені зібраним урожаєм. Ці вибілені села нагадують нам наші поселення в Андалусії, оздоблені дзвінницями, покритими червоною черепицею і з хрестами на вершечку. При дорозі зустрічаються каплички, ніші з зображенням діви за склом, з висушеними квітами, масляними лампами, шматками жовтих свічок. Зустрічаються також могили, кам'яні хрести, що нагадують подорожнього про жертву Сина Божого. Хто знає просто трохи традицію Іспанії і ці відмінності в просторах Іспанії, Андалусія – це такий яскравий орієнтальний приклад. Якщо хтось хоче орієнталізувати Іспанію, він завжди згадує Андалусію, при чому є така так звана позитивна орієнталізація Іспанії через приклади Андалусії через кінця 19 століття, навіть від середини 19 століття вона була досить добре поширена. Згадайте, як пан Пухоль описує місто Львів, опера, університет, парламент, брук і так далі. Тут основні точки, на яких зупиняється наш інший автор, так, але щодо них також міг зупинитися. Хати, каплички, діви за склом, висушені квіти, масні лампи, хрести. Так, це такий традиційний простір. Ми не говоримо це негативно чи позитивно, ми говоримо, що це є різні простори. Очевидно, простори, які і таким чином ідентифікуються. І продовжує в цьому самому своєму тексті від 16 жовтня 16-го року. Той самий Антоніо Аспейто, вже прибувши до Львова, маємо пряму інтертекстуальність, пряму згадку на текст Хуана Пухоля, який, очевидно, він також читав річної давнини. Наш товариш Хуан Пухоль здивувався б, якщо б тепер прибув до Львова. Залізничний вокзал, який він бачив зруйнованим гарматами і вогнем, вже відновлено. Перед ним, на тій площі, що була купою щебеню, тепер клумби з квітами, а багато будинків виблискують красою. Я бачив небагато таких веселих міст, як Львів цієї вересневої спекотної неділі під помаранчевим сонцем. Візком ми проїхали кількома вулицями. Нас не обходили ні власність будинків, ні назви монументів. Ми хотіли лише насолоджуватися радістю цих людей, споглядати красивих дівчат, що в квітчастих спідницях і оксамитових корсазах крокували, переслідувані солдатами. У всіх закутках прилавки повні фруктів, випічки, цукерок і морозиво. Цукерні переповнені, кав'ярні також, а при вході до сіни скупчуються глядачі. Знову ж бачимо розвинене, модерне, цивілізоване місто, де немає цього інший публічний простір. Так, інший простір, ніж це буде простір, як він перед тим описував простір цієї ж Галичини, зовсім очевидно не веселий. Бо якщо і веселий, то ця емоція йому зовсім не спала на гадку, коли він описував цей простір. Через рік Антоніо Аспейто, Хав'єр Буено, знову прибуває до Львова в 17-му році. І якщо це було в вересні, то тепер це буде, зараз побачимо, коли це буде. Так, і знову описує Львів. Так, він починає цей опис гаразд з Львова, говорячи, що Львів дивує. Так, здається, ніби марево, появи цього величезного міста на землях, які виглядають безлюдними, на землях, якими поїзд їде протягом багатьох годин, зустрічаючи лише окремі групи хатин, що є хутірцями і селами. Говорять, що все життя Галичини зосереджується у Львові. Далі абсолютно цікава річ з німецьким офіцером. О, запущеність цієї землі Галичини, родючої з найродючіших, але необробленої та безплідної з найбільш необроблених і безплідних, вигукнув німецький офіцер, що супроводжував нас родом із піщаних рівнин Бранденбурга. А в його вигуку читаємо прихованішу думку.
О, якщо б ці землі були німецькими. Ми що вміємо вирощувати зернові. О, якщо б тут жили сини Мекленбурга або Сілезії, яким відоме інтенсивне культивування. Німецький офіцер правий. Мало земель в Європі настільки надаються для культивування, як землі Галичини. Однак тут усе недорозвинене, від плуга до молотарки, і багато необроблених територій. Селяни, здається, вдовольняються малим врожаєм, який збирають поблизу своїх хатин. Решту земель залишають для вирощування бур'яну. Саме тому дивує Львів величезний і із розкішними будинками, прекрасними церквами, з театрами, з нічним життям, з багатими магазинами. Я думаю, що це все в тому ж дусі, якому я вже коментував речі з Пухоля і з того самого Антоніо Спейта. Це просто такий черговий, ще один яскравий приклад протиставлення Львова і провінції, так, великого міста, цивілізованого міста і провінції. Тим більше, що цей приклад має своє продовження. В описі Львова, так, знову ж таки, опубліковано в серпні 17-го року, що думаю, могло писатися в червні або в кінці червня чи в липні 1917 року. Серед населення Львова 50% військові, що зрештою нормально так, для міста в часі війни. Так, принаймні, він їх зустрічає на вулиці. Решта складається з євреїв, які крокують повільно, вивчаючи своїми живими очима всі закутки та всі обличчя. Євреї у довгих чорних пальтах, плюшових шапках з довгими бородами і двома локонами, які спадають із двох боків лиця. Селяни, шляхтичі з невеликими прибутками, кілька дівиць, що не відмовляються наслідувати нав'язану вітним моду, хоч одяг і взуття коштують казкових грошей. Убогі російські в'язні та діти, обуті в сандалі з дерев'яною підошвою, що бігаючи вистукують по бруківці, ніби кастан'єтами. У Львові є багаті готелі. Той, в якому ми поселилися, міг би конкурувати з найкращими готелями Мадрида. Львів – це рай. У Львові є шоколад, кава, овочі, білий хліб, випічка, шинка, солодощі, навіть мило. Почнемо з останнього, тому що мені все відразу ця інтертекстуальність і згадка пана Пухоля до цих перших слів пана Пухоля в його мандрівкою в Галичиною. Так що пива немає, мінеральної води немає, п'ємо тільки чай, то й без цукру. У Львові є все натомість. Протиставлення, знову ж, як приклад цього протиставлення. І більші згадки, так, і згадки іншого населення. А звинувало серед того іншого населення іншуються лише євреї, знову ж таки. Лише євреї привертають себе якась як етнорелігійна група, очевидно, як юдеї. Але щодо інших ми не бачимо. Там є російські в'язні, так, але вони є тут згадані як російські тільки через те, що вони є в'язнями, також тими частинами військовими. Так, ми не знаємо ні про убогих, ні про дівчат, ні про шляхтичів збіднілих, ні про дітей, якого вони етнічного походження, чи до якої етнорелігійної групи з тих принаймні трьох великих етнорелігійних груп, які жили у Львові, окрім євреїв, це ще будуть поляки, римо-католики, українці, греко-католики чи православні, це що німці, німці-австрійці, так і чиновники, представники цього чиновницького апарату і так далі. Автор про них не вважає за потрібне писати, вони йому не цікаві, вони йому не іншуються відразу, і через їхні допомоги він не може іншувати цей простір, він не може іншувати це місто, яке знаходиться десь там на якійсь межі, чи то на якомусь прикордоні, чи на межі цивілізації, чи на близько до фронту і так далі. І третя авторка, третя кореспондентка. Мабуть, найцікавіша і найвідоміша з цих кореспондентів Софія Касанова-Людославська. Жінка з надзвичайно цікавою долею, яка все ще чекає свого такого повноцінного дослідження про себе. В Іспанії про неї пишуть, але досі не написали. Поляки про неї пишуть, але досі також не написали. Навіть зробили якусь окрему конференцію про неї. Але такої повної книги, цілісної повного дослідження її ніхто не представив. Софія Касанова походила з Галісії, якщо мене не зраджує пам'ять, і була такою досить доброю письменницею і поетесою. Власне, вона розпочинала як поетеса, тоді працювала як письменниця, мала добру пресу, добру підтримку своїм поетичним творам, була відібрана завдяки своїм юному віці, завдяки своїм поетичним творам, відібрана для того, щоб брати участь через різні конкурси, щоб презентувати свої твори, зокрема королівській родині. В 1920-х роках вже її драму мали поставити в іспанському театрі, заснованому і керованому Беніто Пересом Гальдосом. І, як стверджують окремі автори, що це мало бути перший текст, перший жіночий твір, який взагалі ставився в цьому театрі. І також чи не в 24-му, а десь всередині 20-х років вона була, зокрема, була однією з цих претенденток від Іспанії, яка висувалася Іспанії на отримання Нобелівської премії з літератури. Але її великим нещастям було це одруження за паном Лютославським,
собі, вільним філософом польського походження, з ким вони познайомилися в Іспанії ще в кінці 19 століття. Вона перебралася до Польщі, жила там на польських землях на північному сході Польщі теперішньому. І власне з чоловіком в неї життя добре не склалося, але в цього шлюбу було троє дітей, троє дівчат, яка вона весь час проводила більш часу проводила в Польщі, в цьому маєтку лютославських, аніж в Іспанії. І що найцікавіше, що дві світових війни її застали саме в Польщі. Тобто під час першої світової війни вона перебувала в Польщі, тобто бачила ці події на власні очі, не так самі події Східного фронту, як власне чула ці оповіді про Східний фронт. І саме тоді вона знайшла собі такий спосіб підробітку, власне, дописувала як кореспондентка для АБСЕ. Тобто не була послана АБСЕ, але, власне, таким чином була АБСЕ знайшла її кореспондентку. Я не маю жодного підтвердження про те, що вона була у Львові, швидше, що вона подавалася передавала іншу інформацію, зрештою, якихось описів Львова вона не залишила. Те, що найцікавіше з українською тематикою пов'язане, це її таке більше інтерв'ю з Симоном Петлюрою, яке, зрештою, не є предметом для цієї презентації, для нашої нинішньої розмови, може іншого разу ми про це більше поговоримо. І очевидно, оскільки вона належала до таких польських середовищ, до польських еліт, то її позиція була такою виразно пропольською. Власне, Друга світова війна, так що я можу заскочити наперед, щоб трохи більше розказати про цю пані. Друга світова війна застала її також на території Польщі, і вона відмовилася виїздити до Іспанії чи виїздити з Польщі, тому що таким чином, перебуваючи в Польщі, окупованій нацистською Німеччиною, і маючи іспанський паспорт, вона вважала, що вона рятувала. Вона про це писала, що вона таким чином рятувала своїх родичів, яких захищала, а вона в часі 36-35 років зайняла таку профранкійську позицію, тому очевидно, що і десь і мусила мати якісь контакти з франкійськими дипломатами франкійської Іспанії, тому і десь і ця німецька окупаційна влада також на неї мусила дивитися позитивно. А найцікавіше, що після Другої світової війни вона залишилася в соціалістичній Польщі, і, власне, в 58-му році померла також в соціалістичній Польщі. І це її залишення, Друга світова війна і так далі, вона не відмовилася виїздити, потім не змогла виїхати, і чимало її паперів, чимало її текстів просто були знищені, просто зникли в часі перипетій цієї Другої світової війни і після воєнних років, що є також великим недоліком для того, щоб повноцінно розкрити цю особистість, цю творчу особистість наперше. Але чим нам цікава Софія Касанова, то взяв просто одну цитату з її тексту ще з 1919 року. Вона вносить новий елемент. Вона вносить елемент національного протистояння 19-20 національного протистояння у Львові. Це тобто такої війни за Львів, чи Львів є польський, чи український. І власне тут випадок цих істориків, авторів цих книг, про які я згадував раніше на початку цієї презентації. Це власне ця історія, власне, цієї боротьби за Львів, цього іншування Львова, цього боротьби за простір у Львові і так далі. Де сам кордон, сама межа, воно приходить через місто значною мірою. Отже, що пише Касанова? У Галичині нарешті вільні від австрійців, рутенці зі своїми братами-українцями б'ються, бажаючи заволодіти Львовом і Перемишлем, які вважають своїми і які їм належать. Оборона протягом 3 тижнів столиці Галичини нагадала деякі наші міста, оточені наполеонівськими гвардійцями. Це про оборону, це оборона поляками. Такий позитивний образ поляків далі йде. Жінки і діти допомагали чоловікам, аби підтримати оборону. Сотні з них упали, а на цвинтарях над могилами уставали величезні хрести з іменами 10 і 12 річних дітей. Заспокоївшись після битв, коли рутенці відступили перед прибуттям польських військ, сталося дещо жахливе і погане, що пробивалося від будинку до будинку, від барикади до барикади, погром пограбованих євреїв. Дуже цікава річ, так, тому що знову з'являються 3 групи – поляки, українці і євреї. І це те групи, які формують населення цього Львова, так, і ці 3 етнорелігійні групи, і які, власне, і стали будуть головним предметом цього досягнутим об'єктом дослідження Львова першої половини 20-го століття, так. Львова як міста на прикордонні, місце на пограниччі, зокрема. І попри пропольську позицію, Касанова не може не згадати погром. Відомо, що цей погром був вчинений поляками,
за те, що нібито євреї підтримували українців в час, коли українці перебрали владу. І вона не розказує докладніше, хто вчинив цей погром, так? Чому цей погром був вчинений, але про нього згадує. І Касанова, ми на цьому зупинимося з Касановою, тому що зрештою вона підняла, вже завершила цю тему, яка дуже важлива, це така остання тема з цього розповіді. Місто на кордоні, місто на прикордоні, місто Львова, місто як багатоетнічне місто, місто, як це багатоетнічне, в кризових ситуаціях порожує ті важливі конфлікти, про які також більше розказується. І про цей багатонаціональний Львів ми також знаходимо вже згадки від 14-го року, фактично від початку війни, так, від 1 жовтня бачимо. То той самий серпень-вересень 1914 року. Ця австрійська провінція заселена поляками і рутенцями, які під австрійським пануванням користуються всіма національними, релігійними і політичними свободами та належать до найбільш вірних підданих, що підтримують династію Габсбургів. Львів – столиця Східної Галичини, також Галичина не просто є Галичина, а основна є Східна Рутенська, Українська і Західна Польська. На полі бою в Галичині, як і на Балканах, німці, угорці, слов'яни, п'юнчі та півдні, італійці та румуни завжди билися, зберігаючи вірність найвищому командуванню та цілком усвідомлюючи високі інтереси, які ми захищаємо. Гадаю, що АБС була б германофільською газетою, тобто вона писала позитивно і писала те, що хотіли б австрійські владні чинники, що публікувалися. Це, очевидно, є передрук, переформульований в своєрідний спосіб цієї пропагандистської образу Австрійсько-Австро-Угорської імперії, який подавався відним. А нам цікаво, що таким чином власне з'являється ця багатоманітність. Так, ця багатоманітність не просто австрійська, але багатоманітність Галичини, багатоманітність цього Львова, як багатонаціональність цього Львова. І вже приклади з 18-го року, так, вже про ті зриви, про боротьбу за Львів. Так. Отримали деталі жахливого вбивства євреїв у Львові, тож не є Лютослав, не є Касанова, це просто інформаційне повідомлення. Польські легіонери спершу зосередилися на вбивстві тих, хто опинився на вулиці, згодом вони наблизилися і увійшли до будинків, де вчинили різанину. Велика кількість сховалася в синагозі, польські легіонери оточили будівлю, підпалили її та стріляли у всіх, хто намагався втекти через вікно. Будівля згоріла повністю, а всі, хто в ній ховався, загинули. Так, Галичина перетворилася на поле бою, на якому з чималою жорстокістю б'ються поляки і українці. Бої, що відбувається у Львові, привели до 200 загиблих і багато сотень поранених. Отже, таким чином, власне, з цією багатонаціональністю, з цими етнорелігійними конфліктами Львів вже в цих повідомленнях входить в цю нову стадію, стадію 20-го століття, який він, власне, це та велика тема, яка досліджується в сучасній історіографії, також як приклад цього Львова на пограничі і так далі. Але зверніть також увагу, що тут згадується знову ж євреї, але це самі євреї не іншують міста. Іншує місто, іншує цей простір як якийсь інакший, як простір на межі цивілізації, простір на кордоні, наразі на межі цивілізації. Іншує, власне, саме те, що робить з євреєм, своє існує погром. Це слово «погром», яке особливо з російської мови приходить і вживається це слово у всіх західних мовах, воно також з'являється в польській мові, зокрема, і через «погром». Ну і щоб завершити з того, що ми починали, знову ж кілька мап, тепер вже мап Львова багатонаціонального, чи швидше Львова і Галичини, так Львова в цьому багатонаціональному просі, тоді Рутенці, чому тут буде Львів, де знаходиться, можливо, також там, де є. Припрошу до Львів, там де частина поляків, можливо, тут так, не так Львів, може бачу, немає розписано, але показує, що це в 14-му році, що австрійська Австро-Угорська імперія вона є багатонаціональною державою. Знову ж таки, велика карта, і велика карта швидше національна. Так, знову маємо цей кордон якийсь Східної Європи, так, чогось іншого, що це виглядає на схід, виглядає на Східну Європу, так, від Каспійського моря. Тут до Балтійського моря, до Балтійського моря і так далі. Тут маємо литовців, які є білорусі, є група поляків, є велика країна, яка називається Рутенос. Бачимо грудень 14-го року, і десь тут на заході буде пояснення, що такий ці Рутенос, що такий ці Львів, що частина також більшого східного простору. Ще одна мапа 19-го року Австро-Угорської імперії, її багатонаціональності з Львовом, який вже просто вписаний в територію, яка територію проживання рутенців в Україні. Таким чином у мене є все. Дякую вам за увагу. Зараз я зупиню свою презентацію. Якщо будуть запитання, то прошу.
Дякую, Богдане, дуже дякую і за участь у проєкті. І, власне, знаєте, за це цікаве явище, коли в тебе виникають по ходу питання, а ви в наступній же репліці на них відповідаєте. Тому я, власне, залишилася без запитань. Сьогодні від глядачів ми їх також не маємо, але це зумовлено, передусім, я думаю, вимкненням електроенергії і тим, що ми наразі в прямому ефірі не маємо тієї кількості глядачів, яку мали до початку всіх подій, про які ми вже згадували. А тому, Богдане, ще раз дякую, лекція надзвичайно вичерпна. І такий невеликий спойлер, ми ще з паном Богданом поговоримо і про Одесу, як про прикордонне місто. Думаю, дещо згодом взимку, я сподіваюся, якщо все у нас буде добре, і ми матимемо доступ до усіх ресурсів, до яких маємо доступ принаймні зараз. І ще один невеликий спойлер, знову ж таки, за умов, якщо все буде добре, ви пам'ятаєте, що ми були змушені відмінити лекцію з паном Олександром Мірвансем, українським письменником, поетом, перекладачем, ну і взагалі відомою вам персоналією. За попередніми даними, ми запланували цю лекцію на 6 грудня. Тобто, якщо не збудуться прогнози на 5 грудня, прогнози песимістів і тих, хто говорять про різні можливі вторгнення з боку Білорусі або будь-що інше, то я дуже сподіваюся, що лекція з паном Олександром відбудеться, а з паном Богданом ми також ще побачимося. І, власне, у нас попереду ще дуже багато цікавих лекцій на тему прикордоння з різних ракурсів, з різних точок зору. Тому дякую всім, хто був з нами сьогодні в прямому ефірі, дякую всім, хто подивиться нас потім. Якщо у вас раптом потім згодом виникнуть запитання після перегляду, можливо, запису, я думаю, що пан Богдан не буде проти, якщо ми попросимо вас їх залишити в коментарях, а ми вже, власне, от таким чином в коментарях і будемо на них відповідати, переадресовувати тощо. Тому ще раз дякую посольству США за підтримку нашого проєкту і усім тим, хто допоміг нам провести сьогодні цей ефір в, як не дивно, доволі мирному середовищі і за умов наявності усіх потрібних нам ресурсів. Гарного дякую. Вечора! Дякую ще раз та до нових зустрічей! Дякую вам, Оксано, і дякую також всім. Це така дуже важлива нагода і можливість для нас жити нормальним життям, наскільки це можливо. І, а жити нормальним життям тепер ситуація також для нас маленька, але важлива перемога. Так, тому що хтось з цього дикого сходу хотів би, щоб ми не жили нормальним життям, і в тому числі нам обмежуючи ці доступи до електроенергії, інтернету і так далі. Тримаємося і будьмо разом, і до зустрічі. Слава Україні, до побачення. Героям слава.